На Хмельниччині на залізниці загинув 11-річний хлопчик. Його тіло знайшли сьогодні зранку. Він разом з однолітками повертався з відпочинку у Яремче. Група їхала з вихователями поїздом Рахів-Київ. У вагоні начебто був незачинений технічний вихід, тож правоохоронці припускають, що хлопчик міг випасти на ходу. Потяг на цій ділянці їде на швидкості 100 км за годину. Діти з групи кажуть, напередодні у загиблого був нормальний настрій, не було ніяких конфліктів. На столичному вокзалі хлопчика чекали батьки. Нині правоохоронці розслідують цю справу. Стосовно входів і виходів, вони всі замикаються на так званий спеціальний замок, тобто з ключем. І відкрити його без цього ключа нереально. Тобто може бути така версія, що це халатність людини, яка його закриває? Давайте про версії. Ні, версії ні, це абсолютно виключено. І ще раз буде повторно оглянутися чопортивною групою вагон, щоб з'ясувати, можливо, є якісь технічні причини. Тому що попередньо є інформація, що один з виходів, технічних самовиходів з вагону, не був зачинений.